12, Луці 16, а маленький годи 8. Так що ми приїхали, ми збиралися, дуже багато раз збиралися, як хотілося поїхати, але щось як не пускали. А тут якось так, як то, як сказати, екстерно здатися. Зовсім всі. Впевненому собі, щоб ми могли розказати щось в себе в колі більше. І щоб самі могли більше вичерпатися.